сподобалося, сьогодні вам виконати все, що задумали. Ні, задоволення все не вийшло, повезло нам забити. Ваш хороша команда, Ротар, важко нам було грати. Нам трішки більше повезло, чим ні. Вони більше контролювали м'яч, а нам повезло забити за рахунок кількість. На ваш погляд, як капітана, на чим буде працювати ваша команда? Наша команда, перш за все, треба навчитися контролювати м'яч. Ми 2-3 паси, і потім де нас пас вперед, на ігрока, який біжить до воно. Ми його втрачаємо просто. Потрібно контролювати м'яч, навчитися. Чим більше, тим краще. Дякую. І вам дякую.